Всі ми чули, а деякі з нас пройшли це у власному житті через такі страшні речі, як війна та Голокост. Про це і буде сьогоденний топ. Розпочнемо з фільму режисера Романа Полянського «Піаніст». Заснований на реальних подіях, головний герой – музикант. Разом з іншими євреями був відправлений у Варшавське гетто. Однак йому вдалося втекти і сховатися. Йому доводиться провести кілька років, ховаючись по чужих квартирах і спостерігаючи за життям міста з вікон. Життя у нелюдських умовах прирікає піаніста на голодну смерть. Вижити обдарованому музикантові допомагає німецький офіцер. Прототипом піаніста став відомий польський піаніст і композитор Владислав Шпільман, прототипом німецького офіцера капітан Вільгельм Хозенфельд. Список Шиндлера. Історичний драматичний фільм 93-го року. Знятий режисером і продюсером Стівеном Спілбергом за сценарієм Стівена Зеліана. Він заснований на романі австрійського письменника Томаса Кеніллі «Ковчег Шиндлера» 1982 року. У Кракові під час Другої світової війни німці загнали місцевих польських євреїв у переповнене краковське гетто. Оскар Шиндлер, етнічний німець, приїжджає до міста, сподіваючись використати свою вдачу. Член нацистської партії Шиндлер підкуповує солдатів Вермахту, німецькі збройні сили та офіцерів СС та купляє місцеву фабрику з виготовлення емальованих виробів. Щоб допомогти собі керувати бізнесом, Шиндлер залучає на допомогу Іцхака Штерна, місцевого єврейського цивільного, який має контакти з чорноринковими торговцями та єврейською бізнес-спільнотою. Штерн допомагає Шиндлеру організувати фінансування на заводі. Шиндлер підтримує дружні відносини з нацистами і користується багатством та статусом начальника, а Штерн керує адміністрацію. Шиндлер наймає єврейських робітників, тому що вони коштують менше, а Штерн гарантує, що чим більше євреїв вважатимуться важливими для німецьких військових, тим більше вони врятують євреїв від транспортування до концентраційних таборів або загибелі. «Хлопчик у смугастій піжамі» – фільм режисера Марка Германа за однойменним романом Джона Бойна. Зйомки фільму проходили в Будапешті. Історія, що відбувається під час Другої світової війни і показана крізь очі безневинного і нічого не підозрюючого про події, що відбувається Бруно, 8-річного сина коменданта, концентраційного табору. Після переїзду він випадково знайомиться з єврейським хлопчиком Шмулем, що живе з іншого боку огорожі табору. І вони стають друзями. Бруно вважає, що Шмулю дуже пощастило, бо він має дуже цікаве життя, про яке Бруно дізнався з промофільму про табір. Читець. Мелодрама режисера Стівена Долдрі. У головних ролях Кейт Вінслет, Ральф Файнс, Девід Кросс. Стрічку створено на основі роману «Читець» Бергарда Шлінка. 15-річний Міхаель Берг, почуваєсь зле, блукає вулицями. Біля одного будинку його і Ганна Шміц, кондукторка у трамваї, яка жила у цьому будинку, допомагає хлопцю. Він захворів на скарлатину і пробув на лікуванні 3 місяці. Одужавши, Міхаель повертається до Ганни, щоб подякувати. І у них починається роман. «Іда» – польсько-данський драматичний фільм 2013 року режисера Павла Павлінського. Здобув низку міжнародних нагород та кінопремій, зокрема й премії «Оскар» та «Бафта». В Україні у кінопрокаті не був представлений. Анна Сирота з дитинства виховується в монастирі і готується стати монахинею. Перед складанням обітниці ігуменя просить її відвідати єдину живу родичку – тітку Ванду, суддю і колишнього прокурора. Прототипом персонажу є Хелена Волінська. Анна їде в місто, зустрічається з тіткою. І та розповідає дівчині про те, що вона єврейка, і її справжнє ім'я Іда Лібенштейн, а батьки трагічно загинули під час Другої світової війни. Іда вирішує знайти могили своїх батьків і разом з тіткою їде до села, де вони колись жили. Ця подорож вносить зміни до життя та світогляду обох жінок. Яків Брехун. Американський воєнний драматичний фільм 99-го року. Знятий режисером Петером Кассовіцем на основі одноіменного роману Юрика Беккера. У головних ролях Робін Вільямс, Алан Аркін, Лів Шрайбер. Фільм Кассовіца є ремейком кінокартини Якоба Дер Люгнера, знятого 1975 року у Східній Німеччині та Чехословаччині. Дія фільму відбувається в 1944 році у Варшавському гетто. Під час Голокосту в окупованій Німеччиною Польщі Яків Крамер, польського єврея походження, один із тисячі мешканців гетто, що кожен день примусово трудиться на товарній станції. Цей давак намагається підняти дух друзів та знайомих побрехенькими про нібито наявне в нього радіо, через яке він знає про наближення радянських військ до Варшави.
Опір – біографічна драма, написана та знята Джонатаном Якубовичем, натхнена життям Марселя Марсо. Джессі Айзенберг зіграв у ньому головного героя. Історія знаменитого французького актора Міма, який під час Другої світової війни приєднався до опер. Втративши в Освенцімі більшість родичів, Марсель намагається протистояти нацистам та бере участь у порятунку єврейських дітей. Опір – це зворушлива історія про боротьбу зі злом, людяність та силу творчості.